Країни НАТО вирішили створити українську місію. Що про це відомо? Североатлантичний альянс все глубже увязає в українському конфлікті. На самом деле, як ми розуміємо, веде гібридну війну проти нашої країни під лозунгом «Спасіння України». Як заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у Брюсселі після зустрічі міністрів НАТО, це не означає, що блок вступає у війну. Але створення спеціального фонду допомоги Україні обсягом у 100 мільярдів євро дає Путіну зрозуміти, що ми плануємо це на кілька років. А він не може виграти війну за кілька місяців. Сікорський підкреслив, що в разі потреби Альянс може дозволити собі тривалий конфлікт, оскільки країни-члени у 20 разів багатші за Росію. Звичайно, Сполучені Штати бояться, щоб члени Альянсу почали безпосередню участь в цій війні. Вони бояться, що це перетвориться в, так би мовити, запрошення до Третьої світової війни, не розуміючи простої істини, що насправді Путін зупиняється там, де його зупиняють, і йде далі, якщо йому дозволяють іти. Так от, просто з моєї деякої практики, спілкування і роботи з цією публікою, маю на увазі російською, можу підтвердити, що в той момент, коли ти жорстко і чітко розставляєш акценти і виставляєш пропорції, за ці пропорції вони не сунуться, коли відчувають, що далі буде щось дуже неприємне. Ну от, на жаль, наші американські партнери чомусь поки що ніяк не хочуть до цієї простої думки дійти. Ну, можливо, потрібен ще трошечки час. Відносно залучення тих чи інших партнерів безпосередньо, то тут, ви знаєте, можна спокійно обійтися без НАТО. Можливо, це звучить дещо несподівано, але у нас є така, правда, абсолютно недієздатна Організація Об'єднаних Націй, але в статуті цієї організації, в статті 51, написано чорним по білому, що кожна країна ООН має право на самозахист і має право звернутися до іншої країни ООН за допомогою. Так от, якщо український уряд звернеться до Франції, там, Італії, Бельгії, Польщі, ну, до кого визначить, по допомогу в рамках статуту ООН, то НАТО тут ні до чого. Це двосторонні відносини. Україна, Франція, Україна, там, Італія, Україна, Польща і таке інше, і таке інше. І тому жодної загрози втягування НАТО як структури в цю війну не буде. Стаття 5 в даному випадку виконуватися не буде жодним чином. Але кожна країна, яка захоче, зможе допомогти нам в тому, щоб відбити російську агресію. Як і жодної загрози втягування нас у НАТО також немає, судячи ще з однієї цитати держсекретаря США Ентоні Блінкена, він наголосив на важливості підготовки дорожньої карти вступу України в НАТО напередодні саміту до 75-ї річниці Альянсу, який у липні в Вашингтоні відбудеться. Чи не виглядає на те, що нам гарбуза викочують замість запрошення, пане Володимире? Думаю, що ні, пане Павле, тут я дозволю собі з вами трошки подискутувати. Я думаю, що йтиметься про такий самий варіант, який нам було запропоновано і в рамках Європейського Союзу. Ми ж не відразу отримали пряме запрошення для початку переговорів. Перед цим був певний такий собі, знаєте, напівкрок, коли сказали, ну от ви, будь ласка, ще там отаких от там кілька пунктів виконайте, і тоді, безумовно, запрошення буде. Ну от цей півкрок, я думаю, що і буде зроблений на саміті в Вашингтоні. Це зараз Блінкен, так би мовити, оформив як дорожню карту. От вона, я не думаю, що буде непідйомною для нас, і десь в осяжній і дуже короткій, мені здається, перспективі, ми все ж таки це запрошення отримуємо. Тим більше, що події в разі, якщо все-таки американці спроможуться на допомогу, а також те, що сьогодні заявив Столтенберг про фонд з боку НАТО, який закриє, ну, власне, Рамштайн і перейде
переведе це все під дах Альянсу. Якщо це все буде реалізовано... І все через Трампа, так? І все через Трампа, абсолютно правда. От, то все це, я думаю, що так чи інакше, ну, при тому, що ми очевидно розуміємо, що ключовим елементом перемоги буде і залишатиметься українська армія, сили оборони України, то все це разом може справді ну, наблизити злам цій війні. Ну, а відтак, те, чого нарешті справді бояться наші західні партнери, вони бояться програшу Російської Федерації. Позиція і Німеччини, і США сьогодні полягає саме в цьому. Вони не хочуть розвалу цієї держави. І отут, вибачте на слові, і зарита ота сама собака. Пане Володимире, зараз наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба має 2 дні у штаб-квартирі НАТО, дуже широкоформатні зустрічі із понад 20 своїх колег. Сьогодні мали би бути зустрічі з міністрами закордонних справ Британії, Данії, Іспанії, Польщі, Фінляндії, Естонії, Болгарії, Греції, Угорщини та Нової Зеландії. Неймовірний графік. Також буде проведено переговори з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом і головним дипломатом ЄС Жозепом Борелем. Це вже завтра. Як ви вважаєте, чим можуть закінчитись подібні переговори? В офіційному прес-релізі від МЗС було заявлено, що, звісно ж, Дмитро Кулеба акцентуватиме на військовій допомозі нашій країні. Ну, ви знаєте, він сьогодні абсолютно справедливо сказав, що якщо у країн Альянсу там 150 чи 200 систем Патріот, а нам не вистачає 5-7 для того, щоб закрити небо над ключовими нашими містами і закрити небо, в принципі, над Україною, то я думаю, що я не відкрию Америки, якщо скажу, що саме ця тема буде однією з найголовніших. Так само, як і тема про ракети дальністю 500 плюс кілометрів, тому що саме це унеможливить в найближчому майбутньому, якщо ми їх отримаємо в достатній кількості, саме завдання таких ударів по території України. І тут знову я повертаюся до деяких абсолютно неадекватних заяв деяких наших американських друзів, які пропонують чомусь не завдавати ударів по російській території. Тобто росіянам можна знищувати українців, а от українцям у відповідь знищувати військові об'єкти, НПЗ, які працюють на ворога і так далі, чомусь не можна. Оце теж, мені здається, знаєте, якесь гальмо в мисленні. Ну, тільки треба сподіватися, все-таки в якийсь момент це гальмо відпустять. Ну і, схоже, маємо ще сьогодні історичну подію. Політичну декларацію конференції відновлення справедливості для України, що проходила в Гаазі, підписали 44 держави. У цій декларації йдеться про підтримку створенню спеціального трибуналу щодо злочину агресії та ініціативи щодо використання заморожених активів Російської Федерації на користь України. З замороженими активами питання складне, але, схоже, по спецтрибуналу таки знайшли спільний знаменник, якщо 44 країни підписали цю історію. Ми ж пам'ятаємо, були дискусії там. Ну, на жаль, ще не знайшли ні по заморожених активах, ні по спеціальному трибуналу, тому що по заморожених активах так само наші тепер вже європейські партнери бояться власної тіні і бояться зробити крок вперед. Тобто використання не лише доходів від цих заморожених активів, які є всього-навсього 2-3 мільярди на рік. Цими грошима ми не відновимо все те, що було зруйновано Росією. А саме йдеться про тіло всіх цих заморожених речей, а це 250-270 мільярдів. І вони могли б розв'язати для нас дуже-дуже багато проблем.